Мене звати Муржук Наталія. Я художник-професіонал. Народилася в місті Вижниця, що на Буковині, Україні. Закінчила Вижницький коледж прикладного мистецтва. Здобула степінь бакалавра образотворчого мистецтва. Закінчивши коледж, переїхала до Італії працювати і жити. Протягом 20 років займаюся своєю творчістю діяльністю. Займаюся з раннього дитинства. Останнім часом я також приймаю участь в різних виставках, конкурсах, фестивалях, міжнародних конкурсах, інтернаціональних виставках, персональні виставки, а також виставки з іншими художниками, за які я маю різні дипломи, нагороди, відзнаки, а також медаль в національному конкурсі як найкращий художник-іноземець. Також маю різні каталоги і журнали, в яких є розповідь про мене, і також які приймаю участь з різними іншими художниками. Мені дуже подобається займатися різними техніками, експериментувати, щось придумувати, а також чомусь навчатись новому. Мені дуже подобається займатися акварелью, люблю малювати кольоровими чорнобілими олівцями обличчя людей, портрети. Останній час надаю перевагу акриловим фарбам, яких я експериментую, мені дуже подобається ця техніка. Мені цьому році випала можливість прийняти участь у конкурсі Golden Time Tan, в якому я посіла 3 призові місця. А ось цією роботою я тепер у фіналі. Цією роботою я хочу показати, які невинні почуття у дитини, яка вона в обіймах матері, який у неї погляд, як вона себе почуває затишно на руках у матері, захищена від усього світу.